проєкти виникають не випадково у різних сферах, як акторської, так і мистецької діяльності, людей з різним потенціалом. І сьогодні люди-актори у нашій студії, тому що ми будемо говорити і про сольні проєкти, і про ті ваші цікаві можливості, які є на сьогодні. Тож, у нашій студії Максим Рипулов, актор театру «Віримо», Сергій Вишневський, актор антипризного сольного проєкту. Я дуже рада, що ви прийшли сьогодні до нашої студії. Тож, хочеться одразу поговорити про театр і про те бачення вашого проєкту, яке виникло. Виникло саме по собі, чи, можливо, щось спонукало на його виникнення. Так? Будь ласка. Ну, давайте з вас. Воно виникло не саме по собі, просто один режисер, який в Дніпрі колись викладав у коледжі культпросвіт, потім емігрував в Германію, в Німеччину, і йому чогось захотілося повернутися в професію, і він запропонував нам зробити виставу за п'єсою Вадима Коростильова «10 минут надіжди». І ми зібралися якось протягом 2 місяців, зібрали якийсь колектив з професійних акторів, з аматорів. І спочатку це було все онлайн, ми читали, розбиралися, а потім він приїхав і за місяць ми на ноги вже поставили цю виставу. І восени вже грали в одному з кафе на проспекті. А зараз, до речі, дуже багато з'являється таких цікавих творчих сольних проєктів чи там якихось окремих. Вони не такі, як класичні, так? З'являється щось нове. Тут також з'явилося щось особливе? Чи це був класичний підхід? Ні, не зовсім, мабуть, це класичний підхід. Це, мабуть, такий, як імерсивний театр. Щось схоже. Общение со зрителями, то есть зритель участвует. Это как раз найзапытаннейше зараз. Да, может быть, мы немного шагаем с современностью рядышком. Вот, то есть какие-то классические элементы театра, конечно же, присутствуют, но в общем понимании, наверное, это все-таки иммерсивный театр. А глядач готовый до того, что с ним спілкуватися будут? Чи не завжди? Ви знаєте, готовий. Ми якось звертаємося до глядачів, і вони з радістю беруть участь у нашій виставі. Щось ми їм пропонуємо, вони відкликаються. А це от, як ви думаєте, не може бути десь, знаєте, як грою, за якою дивляться? Чи треба обов'язково теж брати в ній участь? Ну, коли була ідея, це так і було? Коли була ідея в режисера, не знаю, що він собі думав. Ну, спочатку це було чи суто театральна вистава. Не думали ви про це? Не думали, але коли ми прийшли в той простір, з якого ми починали, це було кафе. Кафе, так. Воно само попросилося. Вимушені були. Воно само попросилося. А чому? Місця мало було? Чи як? Ні. Ми там грали серед глядачів, але ми їх не брали в свою гру. А потім все прийшло, що ми почали спілкуватися в просторі вистави, ми почали спілкуватися з глядачами, вони відкликаються, і це нормально для них. Тобто задумки такої не було? Ну це взагалі якось дуже цікаво. Нам підказав глядач. А режисер не був в шоці, що тут все змінилося? Ні, він готовий на все. Він професіонал, тому він був готовий на все, він змінив, мабуть, якусь тактику. Вот, и зритель, мне кажется, очень хорошо идет на контакт и хорошо реагирует на все выступление, поэтому мы рады, что так происходит. Вы там взяли какие-то болючие темы, актуальные темы? Нам кажется, что актуальная тема про, как скажем, сюжет такий, что пилот вылетает на завдание, его сбивают. І до падіння літака в море залишається 10 хвилин. І він якось у своїй свідомості, чи підсвідомості, чи в голові, він починає спілкуватися з тим пілотом, який його збив. Хто є
злочинцем, а хто ні. Ми наче обидва солдати, ми обидва маємо одне одного знищити чи не знищити, а як один виходить падлюкою, а інший нормальною людиною. Угу. І отак от таке з'ясування, а глядач в той час підказує вам? Не підказує, ми якісь аргументи наводимо і шукаємо підтримки глядача. Скажемо, так чи не так, а ви як думаєте, а у вас як, а у нас отак от виходить. Це взагалі, знаєте, як новий формат з'являється. Це якраз те, що зараз найбільше запитане, коли глядач, він вже теж бере участь у будь-яких ситуаціях. Він оцінює. Він обговорює також разом з вами. Можливо, це ще дасть він активно кошту... включається просто. Так, для інших. Не просто дивиться і спостерігає, а ще й сам щось хоче. Так, да, ми не питаємося кого-то чому-то навчити, або кому-то щось преподнести іменно з тої точки зрення, яку потрібно преподнести. Тобто здесь зритель вибирає самостійно свою позицію, він сам оцінює, сам. Ну, ви ж однодумці, звичайно. Тут інакше вже бути не може. Вони ж приходять до вас, на вас подивитися, вас послухати і дізнатися, що там і як буде. Ви задоволені були повністю результатом от з того всього, що сталося випадково, можна сказати так? Так, так, так. По-перше, ми ще спробували таке надсучасний спосіб репетиції онлайн. Нас режисер все-таки він живе ще в Німеччині. Ми з ним репетируємо онлайн, і в нас це виходить. Інколи, коли він приїздить, навіть бува таке, що однак, як він приїздить, то бува видно, що краще вживу. Тобто живе спілкування. Результат зразу увеличується намного, коли вживу. Але і так можливо. Скільки людей задіяні, залучені увесь час? І чи будуть інші вистави? І, можливо, ви вже готуєте? Ми зараз шукаємо матеріал для нової вистави. Нам дуже сподобалося бути разом. Нам дуже сподобалося працювати. І ми дуже вдячні, що навіть у такому от люди з різних аматорських і професійних театрів зібралися, і наче ніде було репетирувати, але Будинок мистецтв, Театр Віримо надали нам таку змогу, і ми відчули, що от дуже-дуже велика проблема для таких людей, які хочуть займатися театром, знайти приміщення. Так, де це робити? От Будинок мистецтв – це поки що, як на мене, найкласніше. Угу. Ну, якщо... Большое спасибо театру Віримо за те, що нас привітив. Ну, то таке, да. То наш обов'язок. А бачите, як виходить? Люди з різних театрів, так? Тобто вони, мабуть, мали свою якусь школу, кожен окрему школу, так? А тут ви знайшли щось спільне? Чи ви підлаштовувалися? Чи як? От відбувалася співпраця? Ми вже тоді, коли ви почали працювати звісно, вже над роботою? Наверное, надо сказать большое спасибо режиссеру за то, что он смог найти именно таких людей, которых... Ну, от той випадок, коли не тільки режисер, але й педагог. Він нас зводить до якогось спільного знаменника. Відчуття друга, да. Ну, все ж європейський погляд, і, можливо, там люди більше бачили, більше десь їздили, більше мали можливості показувати себе, так? І ось глядач, і може глядачі, хоча зараз український глядач багато що бачив, так? Тобто, да, чи можна порівняти, от як, можливо, вимоги є у режисера одні, так? А от у вас можуть бути іншими, чи ні? Чи ці вимоги співпадають? Ну, як на мене, щодо мого досвіду, то я таке саме вже бачив з 2000 року, коли вперше ми побачили, наприклад, театр імені Леся Курбаса із Львова. Ми бачили таке саме в Харкові багато колективів, які от сучасний європейський театр вони роблять, і це зовсім не завжди схоже на класичне, як це ми звикли бачити в Дніпрі. Тому спілкування з глядачем, способи донесення якихось ситуацій, ідей вистави, у нас це нормально в Україні.
Ну, так. Сам, ну, наверное, современно сейчас вымогает чего-то современного, поэтому і театр должен идти в ногу с современным миром. Декорації, так, це ось ви принесли з собою також, це один із елементів. Да. Декорації у нас як таких нема, скоріше вигородка якась така. Вони там не потрібні чи що? Ми можемо підстроїтися під будь-яке приміщення. Це, до речі, теж сучасна європейська тенденція, що, яка ще Станіславським запропонована, виходять актори, розстилають коврик і грають. От, тобто ми можемо і так, але все-таки отакі, як ця куртка, елементи. Це реквізит. Це реквізит, це справжня куртка справжнього пілота Володарма Білопольського. Він, на жаль, в 16-му році загинув в автокатастрофі, але він жив в Дніпрі, він якось от цей предмет справжній, якось він надихає, щось робить. Гріє. Людина довго-довго не відійшла від професії, і в 45 років, з початком війни, він знов сів за штурвал літака, але, на жаль, в 16-му році загинув. Він вам віддав цю куртку? Чи його вдова. Ну, я маю на увазі, що якось ви дізналися, чи ви були знайомі? Ми почали грати, в нас була якась схожа куртка, але одна з наших прихильниць сказала: ой, у мене є така знайома, в неї чоловік був льотчиком, і в нього, може, вам... А бачите, як знаходяться люди, знаходяться прихильники ваші, і ось з'являється реквізит, і люди таким чином вже в спільноту вступають, так? Да. Ну, і таким чином ми долучаємо глядачів до театру. Ну, от з приводу матеріалу, над яким саме ви хотіли би працювати? Чи це, може, буде філософський якийсь такий почин? Чи це, можливо, буде знову ж таки історія якась, отака от захоплююча, яка була? Так, і трагічна з одного боку, і така, що дає можливість подумати. Чи що це буде? Над чим ви працюєте? І як би ви хотіли наповнювати ось цей сольний проєкт? Швидше за все, це буде ближче до філософії, але, може, це буде якась історія. Ну, вообще у нас каждый раз выступление, оно по-разному происходит. Поэтому каждый раз. Это один раз это философия, другой раз это любовь, третий раз это надежда. То есть каждый спектакль не четвертый раз это два пилота меряются, кто сильнейший. Кто сильнейший. Вот, поэтому сам по себе уже этот проект, он каждый новый показ появляется по-разному. В театре важливо, чтобы была и история, и философия. Тоді він цікавий. Якщо просто історію розповідати, ну це так, на один раз. Зритель може сам її прочитати. І в його уяві це буде краще, ніж у нас. А ви працюєте більше так за Станіславським, так? Який підхід ви обираєте для акторської роботи? Всі можливі проєкти. І Чехов, і Станіславський, і любые современные методики, то есть Чабок, то есть все, которые нам режиссер предлагает в своем видении, мы принимаем, спорим, не принимаем. Це підходить чи це не підходить? Чи завжди ви з роллю погоджуєтесь? Може, хтось хотів зіграти іншого, не знаю. Головну роль, наприклад, ми коли змовляємося про те, про вистави, коли будемо, про що будемо грати, чи будемо ми це грати, якось ми всі погоджуємося, що останнє слово за режисером. Кого він побачить, кого призначить. Кого він призначить, кого побачить. Ми робимо щось спільне. І тому казати, що та ні, я не буду в цьому брати участь, тому що я не хочу оце грати. Але ж якісь є там потаємні такі думки, хочеться зіграти якусь, можливо, таку важливу роль. Чи ні? Чи ви вже награлися? Дивіться, от я... Цілком режиссер набирал, по-моему, с учетом того, что каждого на свою нужную роль. Перший проект це було так, саме так, що він кого бачить, того і запрошує. Але коли в наступному проєкті, я підозрюю, що я не буду головну роль грати, навіть епізодично буду таку грати. Тому що
А щоб була... А щоб хтось інший спробував? Щоб хтось інший взяв на себе відповідальність, щоб люди відчули в собі силу якусь. А от як вам більше подобається? Бути відповідальним, мати... А ви розумієте, що ми відповідальні усі за спільну справу? Так, звичайно. Тобто є одне спільне діло. Хто-то має бути. І звукорежисером, Хтось має бути і звукооператором, але він так само бере участь у виставі. Він абсолютно на рівних від першої секунди до останньої. Він грає разом з нами. Такі Все головне, всі персонажі головні. Ну, от у вас є справді великий досвід, але ж перевтілюватись. Є складність, наприклад, перевтілюватися в ту людину, яку хоче бачити режисер? Чи завжди ваші думки співпадають? Бачення режисера з вашим баченням? Як ви собі уявляєте такого героя? Ну, інколи не співпадає. Ну, десь якось паралельно я зі своїм персонажем паралельно йшов, а потім мені режисер сказав: "Ні. Не так, не такий. Ти трохи не так, ти гинеш якось трагічно". А він весела людина, він оптимістична людина. Як можна весело загинути? Як? Оптимістично. Ну, просто мені так... Оптимістично, скажімо так. Оптимістично загинути. Можна, мабуть. Можна. Ну, це хотілося б попросити вас. Не. Продемонструвати. Ні, просто людина безумовно в перші секунди, в перші миті, коли він розуміє, що він гине, він переляканий. Але потім, коли ти нормальна, свідома людина, яка контролює себе, щось хоче від життя, він розуміє, що там цитата, що смерть – це теж життя, результат життя, її теж треба прожити. Ось так, я думаю, на цьому можна завершити. Я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії. Справді, просто цікавий, надзвичайно, проєкт. І дуже хочеться побачити. Ми 14 липня в будинку мистецтв закриваємо перший сезон нашої вистави. Буде вона? Буде вона. І восени почнемо знову. О 20:00. Можна приходити, так? І восени знову будете почнемо, грати. Так. Я вам бажаю успіху. Нехай глядач приходить підготовлений, той, який вам потрібний, щоб з мене можна було поспілкуватися і бути однодумцями. Обов'язково. Нехай вас підтримують. Дякую. І, звичайно, чекаємо нових класних робіт. Добре. Спасибо. А ми зустрінемось за декілька хвилин.